У червні 323 року до нашої ери помер македонський цар Олександр Великий. А вже через два роки його імперія розпалася. Більша частина території імперії Олександра опинилася в руках його полководця Селевка. Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. Два місяці тому на своєму каналі я випустив відео про війну Римської Республіки. З державою Селевкіділу. Сьогодні я розповім про цю державу та її історію детальніше. А ви, дорогі друзі, ставте цьому відео лайк. Бо якщо це відео набере 20 лайків, я зроблю окреме відео про засновника Селевківської держави, Селевка І. А в коментарях під цим відео пишіть, чи хотіли б ви ще, щоб я знімав е, відео про інші елліністичні держави та про різних видатних постатей доби еллінізму. Держава Селевкідів виникла внаслідок воєн діадохів боротьби за владу між полководцями і спадкоємцями Олександра Великого. В цій боротьбі активну участь брав полководець Олександра Селевк, який у 321 році до нашої ери підняв повстання проти регента імперії Пердікки і захопив Вавилонію. Згодом Селевк вів боротьбу з іншими конкурентами. Явменом та Антігоном Однооким у ході тривалої війни. У 312 році до нашої ери Селевк створив власну державу. А у 306 році до нашої ери офіційно проголосив себе царем. У склад його держави спершу увійшли Вавилонія, Мідія, Персія і сучасний Афганістан. У пізніші роки Селевк приєднав до своїх володінь Фінікію, Сирію. Та значну частину Малої Азії. Але разом з цим Селевк втратив північно західну Індію. У 281 році до нашої ери Селевк був підступно вбитий претендентом на Македонський престол Птолемеєм Каравному. Після загибелі Селевка царем став його син Антіох І, який отримав прізвисько Спаситель за перемогу над Галами, які вторглися в Малу Азію у 280 році до нашої ери. Найрозвинутішими в економічному плані регіонами держави Селевкідів були Месопотамія, Вавилонія і Північна Сирія. Завдяки розвинутій іригаційній системі землеробства ці території давали великі врожаї зерна, яке було головною статтею експорту селевкідів. Селевкіди контролювали важливі торгові шляхи із Індії в Європу, а також караванні шляхи в Аравію. Селевкіди активно сприяли грецькій колонізації передньої Азії. Селевкіди заснували багато нових міст, серед яких були Антіохія, Селевкія, Апамея, Лаодикея, Едеса, які стали великими торгово-економічними центрами. Нові міста існували за законами старих грецьких полісів, в деяких містах навіть діяли народні збори. Також у державі Селевкідів широкого поширення. Набули катекії військові поселення на кордонах держави. На мою думку, головною проблемою держави Селевкідів була відносна малочисельність грецького населення. Верхівку держави складали завойовники, греки і македонці, але більшу частину населення держави складали підкорені ними народи перси, асирійці, сирійці, бактрійці, вірмени, фінікійці, іудеї, мідійці та інші. Підкорені народи не бажали терпіти владу іноземців і часто повставали. У середині третього століття до нашої ери держава Селевкідів переживає період гострої нестабільності. Від імперії відпадають Бактрія і парфія проти Селевкідів розпочинає війну й елліністичний Єгипет, який прагне вигнати Селевкідів із Сирії та Фінікії. Із 223 по 187 роки до нашої ери. Державою Селевкідів керував цар Антіох Третій, який отримав прізвисько Великий. Антіох зміг стабілізувати ситуацію в країні, а потім здійснив масштабний похід на схід. Антіох зміг знову підкорити парфію і греко бактрійське царство, а також дійшов до Індії. Пізніше Антіох здійснив похід на Бахрейнські острови у Парській Затоці. У 192 році до нашої ери Антіох. Вирішив завоювати Грецію і почав війну з Римом, але зазнав повного розгрому у битві під Магнесією і програв війну. У 187 році до нашої ери Антіох III загинув під час чергового походу на схід. Після загибелі Антіоха III починається занепад держави Села Жоден із наступників Антіоха III не помер своєю смертю, всі його наступники були убиті. Наступники Антіоха поступово втрачали контроль над країною. Із заходу на Селевкідів тиснув Рим, Зі Сходу Селевкідів тіснила Парфія, з півночі на царство нападала Вірменія, а з півдня Єгипет. Розпад держави Селевкідів прискорило повстання в Іудеї, яке розпочалося у 167 році до нашої ери. На чолі повстання стояв єврейський рід Маккавеїв – євреї. Вели героїчну партизанську боротьбу із селевкідами, І врешті-решт, після кількох десятиліть запеклих боїв, євреї перемогли селевкідів, і у 134 році до нашої ери Іудея стала незалежною державою. У 129 році до нашої ери парфяни у битві біля Екбатан розгромили селевкідського царя Антіоха VII, Після цього під владою селевкідів залишилася лише Сирія. У 83-му році до нашої ери Селевкідська держава була захоплена вірменським царем Тіграном Великим. Після того, як римляни розбили Тіграна Великого, Селевкіди ненадовго змогли відновити свою державу. Але у 64-му році до нашої ери, римський полководець Гней-Помпей захопив Селевкідське царство і перетворив його у римську провінцію Сирія, останній цар цієї держави. Антіох XIII був страчений. Так завершила своє існування могутня Селевкідська держава, яка була спадкоємицею імперії Олександра Великого. А що думаєте про державу Селевкіді ви, мої глядачі-підписники? Пишіть свої думки в коментарях. Пропонуйте теми для висвітлення. Дякую за увагу!